З ким у вас асоціюється Київ? Київ безлике, без обличчя, випадково столиця місто. Це дуже випадкова столиця, яка на столицю не тягне. Я би переніс столицю України до Львова. Тут лишив би тільки міністерства і корки. А вся нормальна влада має бути у Львові. Тоді вони би по-інакшому себе почували. Тому що в Києві, обличчям Києва є безпринципний совок. Донбас. Несмачний. Донбас. Донбас все ж таки це стус. Угу. Я до того прийшов. Воно не зразу так було. От в мене Донбас, мені оцей, ми про неофітів говорили, це стус, це типовий Донбас. Це людина, яка виросла там, але яка прийшла в щось українське і, ну, і напевно, за то і поплатилась. А зараз Донбас – це, на превеликий жаль, це Раша. Ну, я маю на увазі той окупований. Зараз це Раша.